Хоть как бы хочешь. Стой, такси просто дует. Кого не цікаво стало, що вона робить. Напакувала цілий рот цієї кори. Ні. Дивись, дивись. Це гніздо, щоб робити. Ну, а далі що будеш робити? Зацепила ту палку. Ой, ой. Що робить якась смішна так. Вона цей кору хоче, бачи, забрати. Вони завжди тут живуть. Дивись, моток якийсь робить, клубок такий. І так лапами, дивися, так справно, так хоп-хоп, замотає. Знаєш, що робить? Ось так. О, все понесла. Оп. І куди ж ти йдеш? Невже на ялинку? Стой. Ти глянь, на ялинку певно пішла. Та ти що? Тринь, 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 тринь. Куди вона пішла? Стой, стой.